будинків, громадських будівель, відбудова нашої економіки, тому що дуже воно було зруйновано під час війни. І до цієї дати ми розробили в нашому управлінні виставку на основі фотографій, зробили таку ретроспективу діяльності нашого управління, що було за ці роки зроблено. Дуже нам в цьому допомогли наші науковці. Це я представлю, потім служу нашому гостю нам слово, щоб виступу відкрили цієї дати. Це Тарас Павлович Костові, заступник директора Державного архіву Полтавської області, який досліджував цей період відбудови нашої міста, міста Полтавської області на підставі тих фондів, які зберігаються в обласному архіві. Це мої колеги, які безпосередньо приймали участь в роботі, в діяльності управління у сфері господарювання та архітектури. Це Микола Васильович Карюк, голова Полтавської обласної організації Національної спілки архітекторів України, заслужений лауреат державної премії в галузі архітектури. Це безпосередньо керівники минулих років Євгеній Вікторович Шарай, заслужений генерал України, академік Академії наук України, лауреат також державних премій, і Юрій Олександрович Петрук, доцент кафедри дизайну архітектурного середовища Національного технічного університету. І, власне, що стосується презентації, тут ви можете бачити фрагменти, ми розміщимо на нашій сторінці Facebook. Чому Facebook? Тому що, ну як це, на жаль, у нас немає власного свого сайту, тому своїми силами, без якихось там підрозділів інформаційних, ми користуємося цими шаблонами, які вже розроблені, дуже легко, навіть без якихось підготовки, розміщувати там інформацію. І ми там розмістимо цю, ми наповнюємо зараз цим блоком інформації, присвячений історії, діяльності нашого управління. Надали згоду наші автори, в тому числі Тарас Павлович, що ми розмістили ці наукові статті, як це відбувалося відбудова. І ці ось, власне, ми робимо це, як, щоб висвітлювати діяльність нашого управління, щоб був якийсь зворотній зв'язок з громадськістю, з нашими засобами інформації. Там ми будемо розміщувати всі якісь наші прес-релізи, всі ті заходи, події, які відбувалися. Ми там розмістили нашу історичну справку, як це створювалося відділ у справах архітектури. Воно там був. Тут ми розміщуємо світлини. Ви можете бачити, в якому стані було місто Полтаву, місто Кременчук, Крюки. І зараз би я хотів надати слово Тарасу Павловичу.